Мы идем на побачення. Мені приїхала Схабова, хоча я хотіла Схабова з печарками, але добре. Так стоїло нам відзняти відео. Представте, перший раз буду пити матчу Колі Лата. І таке я присвічує сонечко, взагалі кайф. Там ще якась, ну напевно не так спечена, або може... Снята! Це для тебе взагалі. І то, що всередині теж. Всім привітики! У нас Валентинки, підготовка до відео, дуже серйозна, штатив, камера, яку я не поставила заряджатися, але я надіюся, що все буде окей. У нас тут безлад і така, ну класно дуже, да, вийшло? Дуже подобається. Гляньте, які ми гарні, Коля і я тут. Мені не можна не виходити? Та ні, мені закрити. Так, у нас нарешті я вам можу сказати. Челлендж! От ти шарик неправильно приклеїв, чи він знову упав? На мені так було, ти так його приклеїла сам. Треба вище туди було приклеїти. У нас челлендж, обмін подарунками. Ось мої подарунки, там Коля достає подаруночки. Запаковані гарно. Уже навчився? Дивіться, як я вчора в секунді Колі купила класні штани, ці адіковські. Та? Ти що? Ти такий в мене жені? Але подарку ми зробимо ще раз. Да? Угу. Добре, давай будемо. Все, ми нічого про що не забули? Наверно, ні. Напилися. Відзняли тільки що відео, челлендж з подарками. І напилися. Представте, випили бутилку шампанського і готовою. Глянь, такий тут торт. Але ми молодці, що ми лопнули одразу хлопушку. Да. Це така атмосфера. Бо я думала, може в кінці, а потім думаю... Ой. Ой, дивіться, який класний подарунок. Я в шоці, Коля, ти молодець. Зараз вам покажу ближче подарунки. А ми п'яні, нам або треба спати лягати, або продовжувати пити. Але до 6 часов продовжувати пити, то це ми алкашною будемо. Але так шампанське залетіло. Дуже гарні подарунки. Тобі подобається? Mm-hmm. Сподобалось? Звісно. Що найбільше сподобалось? 4F. Бачиш, я на основний подарунок на удочки ставила. Я пішла в секунд і зелі. Я нічого не знайшла. Я кажу, Елі, пішли в 4F зайдемо. Я зайшла. Там штани були на скидонах. Думаю, просто штани купити. Потім дивлюся кофти якісь. Дивлюсь, що можна костюм разом. Але штани М, а верх С. І я думаю, по тілу точно С нормально буде, але чи в рукавах нормально буде. Знаєш? У нас тут такий бардак. Що вартувало нам відзняти відео? 2000 злотих і бардак у хаті. Але це такі, ну, приємні. Такий букет шикарний. Такий молодець. А ти флоріст у мене. Ну, 10 вибрав. Бо я брав рози. А це вчора ти рози докупляв? Ні. В той день? І були там рози? Так, там були фігні рози. Ти казав, що там якесь говно, я думаю, я... Бо внизу було тут, а де біля цих букетів говно. Ні, я зверху брав. А, бо я зверху не лазив, подивився. Бо там зверху, там, я думав, взагалі одних роз набрати, типу. Бо там, типу, нормальні були. Але дуже гарні. Але я брав такі розові, бо, але бачив бакіки ці розові були тіркувані, то я думаю, там були білі і ще такі жовтуваті. Mm-hmm. Я брав жовтуваті, не красні, я взагалі зразу відкинув. І білі були ці, дуже там ще гарні. Одні, то я взяв білі, думаю, по боках. Дуже таке враження. А що, ти нічого такого не зробив, тільки по боках так скільки. Але, блін, таке враження, знаєш, як будто типу, з магазину, ну, знаєш? Там три букети і плюс рози. Да. Ну, дуже гарно. Три букети і плюс рози? Да. Скільки вийшов букет? Цей? Да. І 150. За 150 в магазині би отаку дулю. Да. Ну, такий букет би точно не купив. Да. Візьми, типу, самі троянди, що ти мені купував. Пам'ятаєш, навіть оті червоні просто возле Кафленда, що ти мені дарив? Угу. Я не знаю. А що то було? Нічого. То щось, ну, не було повода. То ти тоді вже викинув щось там, скільки там було? Там було дофіга роз. 15, мабуть, так? Ну? Було десь 15 до 20 троянд. І ти віддав за них дофіга грошей. 250. Ну.
Дорого. Просто суть не про те, що типу, ми зараз, ну знаєте, про гроші. Можливо, хтось подумає, типу, ось скільки Коля грошей я випадаю потратив. Ні. В продуктових магазинах зложити реально шикарний, дорогий букет, типу, за 150 злотих, а в магазині за 150 злотих отаку дулю, повірте. Ну, бо я знаю. І Коля мені дарував подарунки. О, мінус один. Ну, тюльпани, дивіться, от який шикарнючий, такий, така жменя тюльпанів коштувала 60 злотих, так? 59,90. А в магазині, я не знаю, скільки один, 5 злотих, 6 злотих, може, один тюльпан, так? Ну, не знаю, тут 45. Ну, 45 тюльпанів, 60 злотих. Загалом її. Ну, тобто, я вам про те говорю, що можна робити приємні речі своїм жінкам і, в принципі, подумати головою, як зекономити, і зробити краще. Я тобі скажу, що я не очікувала такого букета. Я, знаєш, що думала? Що ти вибереш той красний, типу, з красним. Знаєш, чого? Чого? Я так думала, бо я тобі перед цим казала, що я хочу червоні рози на День закоханих, бо тобі дуже подобаються червоні рози, так? Угу. Із-за того, що для тебе червоні троянди – це кохання, так? Ну, типу, як ти асоціюєш? Я тобі ж казав, що не помню. Ну, помню. А я, наприклад, знаєте, що, як ми починали зустрічатися з Колею, я казала Колі, що, ну, мені подобаються всі одні квітки, але, типу, для мене червоні троянди – це, типу, як банально, знаєте? Але Коля стояв на своєму і все рівно дарував мені те, що хотів. Але знаєш, от коли ти мені даруєш всі різні квіти, які мені подобаються, я така думаю, вже червоних давно не було. Ну знаєш, у нас тут такий срачник, і ми вже такі п'яні. І погода сьогодні така чітка. Дивіться, які квітки. Ти десь на каву йти? А? Вже на каву йти? Боже, такі аромати. Так пахнуть весна. Дуже розстроївся, так? Да? Я не знаю, що мені робити. Ти в каві, я коротше, прийшов до кафе, достав, стою, і ці є бумаги мені профільнувати. Я не, коротше, знімаю портфеля. Я вже перед цим по дорозі ж визвав таксі. Поставив портфелі цю бумагу, чи трохи, ну, два я гнув. І я чую цик, чую, посипалась пісня. Ну, і ти так, і ти мені біля купляці Вінстон синій, чи ти по другу вазу, бо там іменно дві вази такі було. А, дві було, так? І була ще одна за 150, але там знизу були з металу вже подставка, типу, трохи дорого. Ну, да. Дивіться, яка у нас тут атмосфера. Так, отак стоїло нам відзняти відео. Але я в шоці. Оце то, ну, просто розрив. Дивіться, нас тут показують і там показують. А вот кажінок, да? Ні. А ні, до речі. Одинакові. Ні. Ні, дивися. Знаєш чому? Я тут друга. Диви. Ага. Тут така фотографія. А тут така. Але, блін, Коль, ти так гарно виглядаєш в цій атмосфері. Така погода класна. Може, ми дійсно пішли кудись на каву? Куди? Вниз спустимося. Такі гарні. Я в шоці, Коль. Але ваза, я вам зараз покажу. Яка класна. Подобається мені. Він хоч би свої не розглянув. Дивіться. На сонці як. О, диви, як воно виблискує, Коль. Диви. Дивіться, як воно виблискує. Дуже гарно. Так зроблено класно. Дуже гарно. Можна цей букет поставити? Ні, хоча він в цій вазі гарно виглядає. Коля мені цю вазу теж подарував. На 8 березня, так? Да? Да, напевно, ти мені подарував на 8 березня цю вазу, коли ми почали тільки зустрічатися. І потім зробив пропозицію на день народження, і в цій вазі були троянди. 101 троянда. Дуже гарний букет. Був і зараз. Коль, ти в мене золото. Ось букет. Вон букет. Що це на рік вперед? Я знаю, що це жарти. Так не хочеться нічого робити. А ти що скажеш? Треба взяти мусорний пакет трохи, тепер прибирати. Бадіка треба запустити, щоб шарики полопав.
Чого вже повисять? Він їх і так же ж мерву зробить. Він і так же зразу мерву. У них розвалить. Шампанське було дуже смішно. Це шампанське, коли... Ні, я знаю, що я ще купував. Да. Ти вже так не робиш. Це була моя шампанська. Я бачу, що так. Ну добре, давай. Брати мусорні кульки вперед. Да. Треба поміряти спільного костюма. Да, о, давай. У нас погода така чудова. Що нам стоїло відео зняти? Це мій подарунок. Я дуже переживала за кофту. Ну так, в обтягон, звісно, да? Та ні, звичайно. Так вона має без причини. Зазвичай беремо М-ку або Л-ку, знаєте? От. А штани М-ка, воно окремо продавалось. Це я такий костюм Колі зробила. Ану, подивися. Ану, розтібни кофту. Кофту. Показати футболку. А футболка, знаєте, яка? Покажи оте плече. Оп. Прикольно. Ну, просто для Колі ліпшої фірми, як 4F, немає. У нас в Україні є 4F? Ні. Польська тільки, так? Чи польська фірма. Блін, Коль, але чорний колір тобі дуже гарно. Тепер ти з нього будеш не вилазити, так? Звісно. Ти радий? Для тебе це основний подарунок, так? Ще водички там ще хотів. Не буду скривати. Ну, дуже гарно. Я вже думав, ну і звісно, що кофту можна було б М-ку або навіть Л-ку, але не було. Це була остання кофта С-ка. Да, то це вже в мене здрасне. Да. Давайте подивимося, що тут Коля. Так, це в моєму було подарунку. Я в шоці. Коль, це такі деталі, ти так все продумав, такий молодець. Дивіться, яку коробку купив. Купив такі цукерки в цій коробці. Термос. Я дуже плакала про те, що я хочу термос. Бо у мене термос до роботи, він постійно проливається. Ендемський. А тут нічого нема? Цукерки? Ти знаєш, що я тобі хотіла таке купити? І туди запхати ось, на пальчники ці. Так? Да. Так, тут кіндери, все тік-таки, все те, що ми любимо, ось цукерки. Ось є подаруночок який є. Я китайську побачу, що мені ладно, не слухай буде. Прикольно. І носки біленькі. Ну клас, подобається дуже сильно. У мене вже було з 3-4 рази, коли відкрився термос і на сидіння в машині пролилося. Там такі плями. Потім такі набори ложок і вилок. Я просто в шоці. Тепер день народження треба вдома справляти, щоб всім похвастатися. Дуже класно. Ну. І ось моя ваза. Це всі мої подарунки, так? Чи ще? А, ну чу, забув. Основний подарунок ось. Я в шоці. Дивіться. Я в шоці. Це просто розрив. О, дуже гарно. Ну і звісно, що квіти. Квіти такі ароматні. Просто. Дивіться. Коля. Камерші. Але класні кросівки. Мені сподобались. Я їх на Вінтед купувала. Прикольні. Вони ще світоотражателі в них є. Ну я бачу. Угу. Люся на це і розуміє, що треба прибирати. Я знаю, пристрілю. Да. Ще дуже класна розпаковка. Ну, вийде, я беру мусорні кульки, пішли. Ну, давай. Бані, покажись посередині. Ну, так. Да. Зараз хочу переставити троянди сюди. Дуже гарна ваза. І чому ваза? Бо я Колі казала, що я хочу вазу. Коль! Я знаю, що ти не купив! Що ти не купив з того, що я просила? Сковорідку! А я, в принципі, на даже на неї не обращав внимання. А, бачиш? А я така думаю, як подаруєш сковорідку, побуду якісь сирники смажити, хоча в нас торт. Добре, я тобі купив подарунок. Так, давай прибирати ми будемо.
У нашій хаті не може бути шариков. Не цікаво? Ще один, баді. А ще один. Не бачу, диви, він сліпий. О, да. О! Що це таке? Що, прогавив, так? Коля. Не побачив. Прогавив? Прогавив, баді? Прогавив, так? Да? Прогавив такого м'ячечка, так? Да? Шарічка, так? Да? А ну кинь, кинь, хай. Отуди. Баді, що, не дається? Але, баді, ти звірує. Все! У нашому домі не може бути м'ячиків. Ніяких, бо це все. О, о, оце, наприклад, буде. Оце ж тільки що. Все, ми поприбирали. Ай! У нас тут ідеальна чистота. У нас тут квітки, в новій вазі квітки я переставила, звісно, а що. А ви які вазі зберуло, бля? Такий аромат. Ой, я не можу, який аромат. Я в шокі. Ой, ще це. Що це? Треба вкласти. А ти йдеш, може, в ньому? А ми зараз йдемо? Ну а що? Що за погода? Просто. Я в шоці. Що, як тепло. Так відягнулася. По весняному дуже. Дуже тепло. Окуляри можна вдягати. У мене ще не є якісь окуляри. Я в шоці. Ви що? Ми йдемо на побачення. Ввечері ми йдемо з друзями, а зараз вирішили йти в дім. Щоб ви розуміли, ще до Коліного подарка, от що прилагалося. Ігор собі, вірніше Крістіна, напевно, йому купила все. І нове на день народження, і от він все своє продавав, тому я купила, бо в нас нічого не було. Та робоче моє приналежності. Які крутезні кросівки. Як так може бути, як так тепло? Ой, погода. Дивіться, що робить. Тобі не можна пити. А ну, докуриш до кінця, то викидай. Я думав купити вісно, але думаю, не хочу. Випили, він каже, я так хочу цигарку скурити. Ну, воно одну курить. А скуриш до кінця? Ні, ну ти ж не слабий, викидай. Я думаю, що не докуриш. Нравиться? Але все рівно майже місяць. Але мені кажеться, що коли ти так будеш балуватися, то точно закуриш. Ти в шоці з погоди? Ага. Таке, як зараз 8 березня якесь, да? Да, дуже гарна погода. А ти чула таке, що в Україні аномальне потепління 16 градусів буде? Я дивилася Віку з Черкас, то вона розказувала. Ми йдемо. Кахве. Вода, ось бідронка. А ми йдемо. Це у нас оседле паркове. Дом. Мені подобається розташування цього осідля райончика, да? Але не подобається те, що всі тут квартири подібні і будинок за будинком, як в общагі, да-да-да. Йшли до кав'ярні, ще скільки вже, вона з 10. А, прийшли, тут ще новорічна атмосфера, йдемо десь сідати. Ой, тут дуже й вибору нема. А чому? Так, що тут є? Он є такий тортик. Маскарпоне. Добре, брауні. О, тут взагалі й солоне появилося. І такий он сирник є. А ти що хочеш? Сирник. Да? Ну то бери, що, який? Оцей булку очучить.
Чи оцей круасан теж буде? Круасан, лосось, огірок, оце теж дуже добре. О, може давай по круасану і одне якийсь пірожок на двох? А який пірожок хочеш? Оце мені смачно виглядає. Черник з маракуйю. І оце мені. Це з шоколадового, але нічого. Оцей тобі не подобається? Той шоколадний чи оцей? Оцей? То добре, беремо цей. І що, каву? Ти каву чи що? Тобі печення з передбаченням. Відкривай. Відкрий мені, будь ласка. Колі, кажу, бери рожеві. Коля каже, рожеві? Я кажу, добре, бери, які хочеш, от у нас тут гендер-паті вже. Ні, його можна з'їсти, просто мені на відео не цей. Що у мене тут попалося? Дякує. І сирник нам принести. Ай, я не витягну. Маленьке мене псинуло. Принесли мені матчу, представте, перший раз буду пити матчу, колі лате. І такий у нас буде сніданочок. Це ми молодці, що ми вибрали. Ми так взагалі дуже рідко. Нам треба ще традицію, хоч раз в місяць приводить просто на каву. А я буду перший раз пробувати матчу. Не знаю, скільки мені треба цукор сюди всипати, чи я не знаю. Одне. Бо я не знаю. Мені кажеться, що ну, не кожному подобається матча, хто пробував, хто любить, той. А я ніколи не пробувала, бо це дуже специфічно, трав'яне. Це незвичайно. Дуже незвичайно. Тобі напевно. Хочеш попробувати? Тобі, напевно, не зайде. Давай. І що? Ще б яйце сюди, так? Можна бути буде з круасаном саме, так? Може бути вкусно. Так. Думаю, треба так робити круасані. Знаєте, як виглядає невдача? Зараз вам покажу. Дивіться, скільки там всього повиставляли. Так, сердечко там є. Ой, які. Ну що, і є ось маскарпоне, оці макарони. Ну, який тонкий. Є, ось манго є. Вау, просто. А невдача виглядає саме так, коли ми... Ой, там щось є сердечко. І ось є щось дуже гарно виглядають, якісь лимонки. Звісно, що я не стрималася і замовила ось два маленькі круті макарончики. Коля не хотів, але я його мовила, бо він макарони ще не куштував ні разу. Давай, бери. Це, ну, бери отак, бо може по собі. Це було на хвилинку. Бачила? Бізане така хрупка. Ну, трошки друге должно бути. Оце должно взагалі таке, як біза бути, хрупка-хрупка. А через те, що воно, напевно, там ще якесь, воно, напевно, не так спечене, або може... Але все одно дуже смачно, так? Да? Боже, це дуже-дуже смачно, так? Тобі подобається? Йо, так легенько, так? Ну, типу, така легка. Гляди на нас, уливнись.
дуже смачно. Мені сподобалось. Воно 8 злотих тільки стає. Дякую, до відзення. Милого дня. Туди треба йти. Дуже гарно. Попили каву. Я так відчуваю, що я переїв. Переїв? Мені нормально. А чого ти? Шампанське, це я бутылку шампанське. Що ти хочеш? Зуби розові. Тебе теж до сих пор? Дай мене до сих пор. Гарно так вийти. Говорили про те, що треба хоч один раз на тиждень виходити. Виходити на каву. Да? Ну, повиходити кудись поїсти, у нас традиція є. Тепер ще треба традицію закріпити на каву. О, а можна, знаєш як? П'яте виходити їсти, а на 18 каву пити. Ну. Ну да, вже все. Вже тут недоїдки позалишалися. Ось так це все виглядає. Продають квіти. А ми йдемо. Нам попалася Колі ковбаска. Да? Йоу. На вечір ковбаска нам попалася. Квіти для вчительки. Хочемо приємне їй зробити. У нас є для неї подаруночок. А це по аплікації випало в Колі. По 6 злотих. А так вони по 10-35. Я, знаєш, скільки я жвачку не жувала? Скільки? Довго. Давно, вірніше. Купили для вчительки квіти. Сьогодні ж день закоханих. І я ще як з Елею гуляла, і з малою, то я їй купила берет. Гарний такий лавандовий берет. Вона хотіла берет, як побачила мій, захотіла собі. Теж або чорний, або бежевий. Але в аутлеті, в якому я купувала, були тільки фіолетові. Було два. Я теж думала, можливо, мені купити, але я думаю, у мене є світленький. Ну, типа, не буду. У мене така була ідея купити і собі фіолетовий бірет. Бірет. І відео з учителькою якесь зняти, знаєш? Прикольно би було. Але не купила. Купила тільки для неї. Не знаю, чи вона буде тішитися чи ні, що він такий коріл. Корір. Що таке? Раз. Колір такий, знаєте, лавандел. Легенько такий, легенько фіолетовий такий. Дуже ніжний, приємний. У неї такий кардіган є, вона може, в принципі, учителька може це комбінувати. Хоча, я думаю, якщо вона купить собі якийсь, ну, легенький шарфік там чи що, то, в принципі, до її навіть бежевої куртки буде окей. Це ми прямо додому. Колі, кажу, сковорідку не подарував в подарунках, то купили ще сковорідку. Сковорідка 60 злотих коштувала. І купили форму таку сердечком. Буду желе якесь там робити. Прикольно, да, буде, напевно? Такі торти желе якісь. Через пару днів зроблю, бо в мене із торта маскарпоне залишилося. Яка внизу ваза гарна. Присвічує сонечко, вообще кайф. Я сідаю працювати. Він сідає біля мене. Гляньте на нього. Коля його вже зібрав. А він? Нема коли поїсти хлопцеві, розумієш? Ні. No. У нас тут процес. А, тут, в принципі, розлялися, то одинаково, так? Да? Чи ти вже сьорбав хоча б? У нас тут процес. Баді. Так. Торкнули? Ну. Так, ми йдемо з подарунком. І ось. Коля каже, я не буду шампанське відкривати, бо ми не встигнемо його випити. Кажу, встигнемо. Що гроші переплачувати, так?
Учителька щось не хоче пити, напевно, і через те, що завтра на роботі. Тому ми йдемо самі алкоголіки. Учителька нас буде вести. Здрасте, ти з цього їдеш? Да. То пошли. Ви вже їдете? Пісня. Пісня, так. Це для тебе взагалі. І то, що всередині теж. Тьома, там для тебе теж взагалі значить є. Ні, не приколи. Нічого. Обережно. Ну нічого. Прошу. Тьом, там для тебе теж є що. Представ, так попало. Але цей відкрий, бо мені цікаво подивитися. Подержи. То, що запаковане. Ти це хотіла. Ні. Тільки колір не той хотіла. Ну да. Ну нічого, буде такий колір, як захочеш інший, і поймеш, як пасує, то купиш цей. Так, але чорний хотіла я. Я думаю, що буде тобі під кардіган у тебе фіолетовий є. Чи вже нема? Дезі бу. О, прикольно. Тільки стой. Ану, кольна бутилка потримай. Ану, стой. Тобі треба цей. Жди. Ой, матко Христосова. Ну. Ну прикольно, тільки, а почекай, за одну уху. На, прикольно. Да, гарно. І, да, навіть до цього. Який шарфік фіолетовий купиш, і, блін, буде топ. Дивіться, як там гарно. Оце медвежа лапа. Оце банк ПКО. Там ми сьогодні в кав'ярні отут десь їли пили. Ось кебаб, так, тут колись була Фома, гарний бар, але зараз його закрили, не знаю чому. Ми йдемо, бо ще яценки кажуть, да-да, ми йдемо, йдемо, ми почекали 5 хвилин, вони нічого не йдуть. То ми йдемо в бар, бо я бронювала на 4, а на 6, і треба це вирішити питонечко, що там як. Якщо там не можна буде, прийдемо в кебаб, тут пусто. А ні, там хтось одненький сидить. А тут є, типу, Валентинки меню? Так. Вон, бачиш, це фотозона, головна, є. Да. Он. Музика тут грає, але нічого страшного. Я взагалі сьогодні думала про креветку. Так, прическу поправ, молодой чоловік. Оцю та, ззаді, ззаді, отак, о, да-да-да. О-о-о-о-о-о, да-да-да-да-да. Так, гарненько. Ану, чесни ще. Ще один петушок. Так, ми вже в кафе сидимо. Що ви ж сказати по цьому поводу? Ми з учителькою, так, що ми там, своя історія. Ось оценки, день добрий. Ми всі голодні, так що ждемо її дзенку. Коли скачався. Аліна, це твій такий коктейль? О, це мій, дінькує. Вау, який дивіться. Трішки тільки два, чи він? Так, два. Ну, дінькує. Так, тут по центру поставили. Вау. Так, в Аліни підглядаємо. Господи, який це красота. А ну, чи алкогольна вона така, блін? Да, дуже гарно виглядає, да. Але алкогольний чи ні? Відчуваєте алкоголь чи ні? Може, десь дуже далеко. Давайте куштувати, я вже на інстаграм скуштувала, тому давайте зараз. Це взагалі не алкогольно. Взагалі, мене взагалі. Мене взагалі. Ось на, мене взагалі не алкогольно. Я тут люблю щось таке, але не помню. Це там дві трубочки, я тут одну. Я Маріні одну дала. Да, тут відчувається. Знаєш що, відкрий мені, може, сюди водочки ляпне. Ні, оце, кстати, ще дуже сладке. Дінкує. Хочете батат попробувати? Батат. Знаєш, що таке батат? О, сладка, типа картошка, як тиква. Попробуй. А. Беріть всі, ми і так його не їмо. Ні? Ага. Яценко! Я думала, ти шарочка, він з бутилки. Я батат їла. А знаєте, скільки батат стоїть? 10 злотих за кілограм. Дуже дорого. Як тебе?
Картошка? Не, сладковатая плеска. А вам як? Сладка картошка. Да, да, сладковата. Класно. Груша сушена. Я Яценку кажу, дай трохи водки, він мені аж до себе отак з бутилки. Вообще не алкогольний. Так що на день народження заказуємо коктейлі і доливаємо водкою. Глядаємо в тарілку, Колі деруни, да, Колі деруни принесли, а чому що тут? Бургер, так? Вау! Деруни у сметані, я ж вдома говорю, стільки не їм сметані. Мені приїхала схабова, хоча я хотіла схабова з печарками, ну добре, нічого страшного. І Колі гляньте, який салат приїхав, це зауж. Дегустація. Пюре. Два яйця. Сьогодні ж Валентинка, то вони як яєчка положили. На, ласка, смачно. Та смачно. Круто по-домашньому, мені це подобається. Так, у Яценка. О, ну гарно виглядає. Оце взагалі щось? Оце апельсин ще? Ні, то, мабуть, брускіння. Ні, це апельсин. Апельсин? Ти хто? Да? Апельсин? Кажи, ти хто? Так, у Яценка таке. Яценко, підніми. Марина, тобі, наверное. Підніми шляпу. Мені кажуть, що брускіння. Підніми шляпу. Ой, Маріна рибу заказала, гляньте. Вау, гарно виглядає. А Аліна якийсь завіяніс, тільки їй не пюре принесли, а фритки, так? Ну, в общем, попутали. Коль, це моя вина. Да. У мене таке перемішане, якби не знаєш, коктейль. Вам велике, що прийшли до нас. З Валентинками вас. А ми ще посидимо. Та ні. Та ні! Зорвана, три поворотика йде. Машина на осідлі, три поворотика, я дома. Все, дякую, на созвоні. Пока, пока. Пінаколада, це так вона виглядає? Може це щось попутали чи ні? Ні, да. Так странно виглядає, да? Ну, виглядає дуже гарно. А у мене ось малинова спокуса називають. Ну, типу, то, що вони сюди кладуть овочі оці, то це дуже гарно, да? І що, то пінаколада? О! Або все на дні? Ну це смачно. Хочеш, гора, і їсти? Їла, пила така? Один, два... Три, дивіться, хто прийшов. Сідай. Всіх зі святом. Тебе теж. Тебе теж, Гарик. Розпишитесь мені на ці ці, пожалуйста. Для кого будеш висилати? Вот воно. А хто це? Я зняв відео, що я зустрічаю з самим відомим блогером. З Мирнкова. Але ти гарний, йоху. Гарик замовив ось. Та то не важно, хто там дзвонив. Гляньте, приніс нам алкоголь. А чого ти прощаєшся? Ми ще прийдемо. Ми ще прийдемо. Я надіюсь, ти заплатив? Він такий прийшов, випив, і тоді там чек нам ставлять. Пробуємо, коктейль Гарик заказав. Ну це смачно, так? Да? Нормально. Забіг до нас, побіг до дівчат. Зараз буде на дві кафешки бігати. Смачненько. Але не алкогольне зовсім. Ні, хочеш? Але смачно дуже. Вийшли. Де там Яценки? Ой! Було смачно, нормально посиділи. Ну так, да, ну мені тут більше, ніж в Котвіцах. Уютніше, да, якось. Алкоголь, ну це друга тема. Типу на день народження, напевно, треба брати водку і не виділуватися з тими коктейлями, бо, блін, що пив, що в воду дивився.
Ні, ну, ну, бо ні. Ні, Аліна, ні, ну вони ж водку пили, вони ж не коктейлі пили, знаєш. Не виділуватися, брати водку і мішати собі. Добре, посиділи. Ноги, ноги отекли, от що знає, значить персика не п'ємо вже два дня, Коля. Да. Ті-то живуть уровень, дивіться. Ну-ка, бо нам про таке навіть не мріяти з нашим собакою, то жити там, де ми живемо. Які зеркала у них, дивіться. Я плачу. Мені трошки, бо ти таке лієш, я може його і не в душу. Це лікьор. Лікьор. Не знаю, я нюхала, навіть горілка. О, Яценко, туди запить може щось. Так, Яценко, щось там дали. А, це ще він наліпку наклеїв, да? В общем, на роботу якийсь чоловік приніс лікьор якийсь, ну щось такого, в общем. Давай начистить. Та не чистить багато. Аліна, хватить духариця, іди, будемо чарку. Ви тут такі. Так, давайте. А так то воно добре. Ти кажеш, це ж на наливку. Добре, давай воду, бо я так зрозумів, що я цей. Ну що? Що ти трошки спів? Яценко. А що вони бухати? Що ми будемо там бухати, Коль? Принесли мені того зі. Та я так багато вже не хочу стукати. Ого, ні. Що? Без запивання. Так, да, ну воно нормальне, просто послівкусіє таке. Не треба, просто ось таке. Да. Навіть шоколадки можна закусити. Я візьму мандаринку. Ну, може бути. Пігу бери туди до цього, до кіна. Коля, посиділи трішки. Йдемо, бо Гарик з компанією тут в парку сидять, чекають нас. Ми вже хвилин 20 визвонюють, а ті ніяк пігу не могли допити. Ой, побачити людей, себе показати. Да, ми то вихідні, ми ходимо, ми можемо ходити найгірше людям, вони не завтра до роботи. Яценко, що в час буде я лотка собі пакувати. Початок 12-ї. Йдемо додому. Дуже гарний вечір. Дуже гарно посиділи. Потім у Яценків. Потім в компанії посміялися трішечки. Не знімала, бо не хочу. Бо то дуже таке, уже не дуже приємний контент. Тому якось так. Вон, повертаємося додому. Як тобі вечір? Нормально. Так, швидко так не йди. Фух. Сподобалися тобі валентинки? Так. Теж сьогодні дуже класний день. Найліпші мої валентинки в житті. Подвішені. Да? Та, таке враження в тебе було, таке враження, як у нас день народження в тебе теж. Скільки подарунків. Да. Ну, дуже гарний вечір, приємний, погода теж класна. І зараз дуже приємна погода на вулиці. Я йду в весняній курточці, мені взагалі не холодно. Таке враження, як квітень уже, да? Ми йдемо додому. Дякую, що були з нами, дивилися цей влог. І до зустрічі в наступних влогах. Я думаю, що це і так вийшов мега великий влог. Тому завтрашній день у нас вихідний. То вже буде зовсім інша історія. Па-па!